За день до першого дзвоника з тріщинами в стінах, підпірками стелі і табличками аварійні ділянки. Такий вигляд має школа в селі Жовнине на Черкащині. Проблеми з будівлею виявили ще взимку, проте за літо так і не відремонтували. Тож 1 вересня діти підуть на навчання до сусідніх кліщенців. Возитимуть їх туди автобусами безкоштовно. Проте батьки жовненських школярів хочуть лишити дітей у місцевій школі. Тут колись був клас історії. Уже півроку в ньому ніхто не навчається. На стіни харчоблоку на першому поверсі підперто колодами. Перші, які викликали у нас тривогу, це були в кінці, перед самим Новим роком, в кінці грудня на другому поверсі і на початку січня ось тут. Після низки експертиз з'ясували, школа руйнується через підмивання фундаменту, який ще півстоліття тому уклали з порушеннями, розповідає директорка. Каже, проєктна документація на ремонт була готова у квітні, але робіт досі не розпочали. Протягом літа у нас було дуже багато бригад, які вивчали ситуацію, які знайомилися із документацією і, порадившись між собою, на жаль, відмовлялися. Готується йти у другий клас і 7-річний Владислав. Я хочу ходити в цю школу. Звичайно, хотілося, так як в мене є старша донька, хотілося, щоб цей хлопчик, мій син, доходив у цій школі, і ще не одне покоління навчалося наших діток у цій школі. 60 учнів зможе тимчасово прийняти школа сусіднього села Кліщенці. Проте батьки жовненських школярів хочуть лишити дітей у рідному навчальному закладі. То якщо ж будуть, наприклад, ремонтні роботи, там скільки вони йтимуть, то можна, щоб діти побули і зробити перерив. А за місяць, це, якщо викинути суботу-неділю, це десь, грубо кажучи, 20 робочих днів. То 20 робочих днів, я думаю, можна протягом року догнати. В обласному управлінні освіти і науки вирішили дітей та вчителів на час ремонту перевести до іншої школи. Кажуть, уже знайшли нового підрядника. Він обіцяє укріпити стіни і відремонтувати школу за півтора місяця. Ліве крило школи, це майже до половини школи, ну, в аварійному стані. Здійснювати навчально-виховний процес в ньому просто неможливо, тому що це не безпеку здоров'я дітей. І в зв'язку з тим, що та будівельна організація, яка взялася усунути недолік, не виконала зобов'язання, на 1 вересня школа, на жаль, не зможе лишити свою роботу. А тому повністю поряд зі село Кліщенці є аналогічний навчальний заклад, в якому достатньо приміщень. Дітей до сусіднього села возитимуть автобусами безплатно, а ремонт у жовнінській школі контролюватиме районний відділ освіти, щоб цей процес не затягнувся на роки. Андрій Хоменко, Анна Лимаренко, Олександр Кулик. Новини на першому.